Ольга Сурник, 18 років, фельдшер медичного пункту військової частини Нацгвардії. Після закінчення базового медичного коледжу у Хмельницькому півроку працювала на посаді цивільного медика у військовій частині, розповідає жінка. Бачила організацію військової медицини. Зрозуміла, що я хочу іменно вивчити дисципліну військову. Я хотіла вивчити докладно свою табельну зброю, вміти нею користуватися. От я вирішила, що я залишуся військовою частиною за контрактом. В зону бойових дій Ольга Сурник потрапила у 2016 році. Наші військові займали позиції охорони військових ВОПів. Тобто моя задача була як медика щоразу їхати до них, контролювати їхній загальний стан, надавати невідкладну медичну допомогу, якщо є за потреби. Загальна кількість була ВОПів 19 ВОПів. Тобто між ОПом було приміжність 120 кілометрів. Я виїжджала о 8 годині ранку, поверталася в 10-11 вечора. Постійно змінювали шляхи пересування, говорить Ольга Сурник. Постійне пересування колонами було небезпечно. Тобто ми завжди змінювали шлях. Ми їхали, виходить, одною трасою, поверталися іншою трасою. Був такий випадок, що ми проїжджали по тій самій трасі і в той самий день стався вибух. Тобто підірвалась машина на фугасі. За сумлінне виконання своїх службових обов'язків отримала подарунок від командувача Нацгвардії України та відзнаки. Кожен військовий медик підлаштовує під себе медичне приладдя, каже Ольга. То є два відділи. В одному відділі суто перев'язаний матеріал. Перев'язальний, розчинний для капання, системи, ножиці, дезінфікуючі засоби. Ольга Сурник розповідає, вага її медичного рюкзаку 15 кілограмів. 12 кілограмів важить бронежилет. Загальна вага спорядження до 40 кілограмів. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.